вони знають, що ми можемо їх вбивати тут. Ну це не заклик, звичайно, зброю без провокації без акції, але вони це знають і тому вони бояться. Тому громадськість все в наших руках. Вони бояться громадськості, бояться розголошення їхніх злодіянь. І ми обов'язково переможемо, як ми будемо літати. Слава Україні! Слава Україні! Доброго дня всім. Я представляю Чернігівщину. У даному випадку ми зіткнулися такою бідою. Фактично це геноцид села, це знищення стаціонарних поштових відділень. І сьогодні вже ми маємо негативні наслідки цієї псевдореформи, яка називається геноцид українського села. Зараз це відбувається на Чернігівщині, але якщо цей експеримент, як влада буде вважати, що він вдасться, то це буде торкатися всієї України. І тому на сьогоднішній день ми переживаємо такі негативні наслідки, як неотримання грошей, пенсій. Автоматично це призводить до того, що ми не можемо своєчасно сплатити за комуналку. Нас починають відключати, тому що у нас закривають стаціонарні поштові відділення. Газети, будь-які видання, місцеві, всеукраїнські, районні, вони не потрібні. Це не газета вже, це макулатура, яка не потрібна. І люди, які підписалися, їх обманули, їх, в них вкрали гроші, а газету принесли через тиждень, через два. Потім у нас з'явилося нове завдання, нова робота. Зібрались. Ми шукаємо різні ініціативні групи. Ось Всеукраїнська громадська рада по боротьбі з корупцією, протидії та громадської експертизи влади вимагає відставки Мартинова, корупціонера з Одеської митниці, який вигадав схему і не одну, а багато. З одних хабарі бере, іншим навпаки занижує товар, який брендовий, як заявляють підприємці. Занижують, як звичайні китайські там джинси, наприклад, продають джинси там Армані, Гуччі. Так що тут люди зібрались з вимогою відставки Мартинова. Сьогодні розгляд в Раді, в Кабміні, засідання кожної середи. Засідання, тому під Кабміном завжди збирається багато протестних груп. Залишайтесь з нами, слідкуйте за нашими трансляціями з приводу одеських новин та новин, що турбують всю Україну.